Повалені дерева та підтоплені шляхи. Напередодні рятувальники боролися із наслідками негоди в області. Прес-служба ДСНС повідомляє, у Лисянському та Драбівському районах дорогу автотранспорту перекрили повалені дерева. Надзвичайники розпиляли перешкоду і очистили шляхи, потім в Каневі сильний дощ підтопив частини автодороги, через що ускладнився рух транспорту. 60 кубічних метрів води відкачали тамтешні оперативники за допомогою спецобладнання. Наступне. В місті Каневі по вулиці Шевченка. В результаті сильної зливи утворилося підтоплення автомобільної дороги місцями глибиною 0,4 метра. За допомогою двох мотопомп було проведено відкачування води з пріжньої частини задля відновлення автомобільного руху.